Зараз мали вімкнення, бачили, що на Майдані відбувається акція з приводу загибелі, з приводу вбивства української журналістки в російських буцегарнях Вікторії Рощиної. І я, очевидно, з цієї теми і перейшла би з вами на розмову, тому що ви також працюєте в досить небезпечних умовах і подекуди буваєте на Херсонщині. Як сьогодні російське ФСБ і російські війська, в принципі, стежать за журналістикою і намагаються знайти тих, хто, бодай, щось пише? Тому що, ну, зараз можна журналістами, очевидно, на тимчасово окупованих територіях вважати і людей, які просто роблять якісь дописи, намагаються якось повідомити щось про життя в окупації і українське суспільство. Наскільки ФСБ пристально стежить за такими людьми? Ну, власне, ФСБ доволі широкий досвід, та, якщо так брати до уваги, то це від Радянщини через окупацію Криму і вже до окупованих регіонів у 22-му році. Тому досвіду у них не займати, у них його дуже багато. І, власне, якщо говорити про окупацію, то там стеження за журналістами, як ви правильно сказали, в принципі, за всіма, хто робить дописи, просто неймовірне, тому що в окупації, якщо ти був журналістом до окупації, то ти точно в топі якихось списків, тебе шукають, тебе вичитують, моніторять абсолютно все, що тільки можна, намагаються зламати ресурси, пошту, у нас зламували, намагали зламати сайт, наприклад, намагали зламати пошту, так? Месенджери, так далі. Один раз ви фіксували чи неодноразово? Ні, під час окупації це було декілька разів. Так? Це було майже у всіх, да, це було майже у всіх медійників, які працювали в окупованому Херсоні, щоб збити, ну, скажімо так, оцей потік інформації від нас доволі багато разів. І, як ви правильно зазначили, оцей от пласт громадських журналістів, це, власне, люди, які в окупації просто писали. Тобто люди, які просто писали правду про окупацію, вони їх потім вважали, в принципі, медійниками. Численні блокпости в окупації, їх дуже багато, вони не стаціонарні, як правило, вони рухаються, ну, щоб не було зливу інформації про те, що там і там постійно стоїть, наприклад, блокпост росіян. Вони рухались. Вони перевіряли, зупиняли абсолютно всіх, і жінок, і чоловіків, могли обшукати, і немає значення, що чоловік росіянин обшукує, наприклад, українку-жінку. Для них це абсолютно не мало жодного значення. Зчитували абсолютно всі месенджери. Більше того, якщо натикаєшся на ФСБ, якщо до тебе приходять на обшуки ФСБ, то вони мають відповідну апаратуру, яка може зчитати доволі багато і навіть архівного. Тут без деталей, але, в принципі, ну, дуже багато у них шансів для того, щоб шукати, можливостей дуже багато. Ну, знову ж таки, ніхто не скасовував, на жаль, тих людей, хто зливає. Тому медійники в окупації – це дуже-дуже страшно. Взагалі люди, які в окупації пишуть правду – це дуже страшно. І зовнішність міняли, і волосся фарбували, і ховались. Ну, всяке було, тому що мало того, що там є ФСБ, там є ще свої зрадники, на жаль. На жаль, така вона реальність. Пані Вінія, загалом, як сьогодні працює пропаганда на тимчасово окупованих територіях, та? Ну, вони ж завели «Руський мір», чи з «Руським міром» завели якусь журналістику? Так, власне, пропаганда там працює, знову ж таки, стало. І нічого не змінюється з радянського типу пропаганди, тобто вона навіть риторика радянська. Я ще на додаток історикині вивчаю саме радянський період, зокрема, і пресу також, тому я читаю «Кавун Сіті», я читаю ваші колонки. Дякую вам дуже. І, власне, коли я читаю радянську пресу і сучасне те, що пишуть росіяни, риторика майже однакова. Більш того, вони ж використовують ті самі терміни. Колективний захід, велика вітчизняна і так далі. Тобто вони, у них вже все готове. І, власне, у них у кожного департаменту, у кожної установи, яка у них є, є якісь люди відповідальні за поширення інформації або цілі прес-центри. Якщо це департамент або щось на кшталт нашого управління, воно там у них по-різному називаються, то це можуть бути прес-центри. Якщо це навіть якісь невеличкі установи, все одно буде людина відповідальна за поширення інформації, яка отримає як методички зверху, що писати, так і, власне, погоджує кожні зйомки, кожну інформацію, яку подає так, щоб вона подавалась у необхідному форматі.
Тобто у них із цим дуже, вони це дуже контролюють, і у них дуже багато персоналу, який це робить насправді. Тобто от, та пропаганда, яка там працює, вона потужна. І навіть якщо брати прикладом так званий педагогічний інститут, який вони там, університет вони його називають, да? То там є відділ пропаганди та боротьби з нацизмом. Він там реально є, в самому університеті. От, його очолює чоловік так званої ректорки. І вони займаються мало того, що пропагандою, поширенням якихось методичок, тобто якихось однакових тез, які їм там скидають, вони ще й займаються розробкою фейків або так званим спростуванням фейків. Тобто вони створюють певну бульбашку всередині окупованого регіону, там всередині Росії і так далі. Тобто пропаганда там просто поставлена на дуже широку ногу, і окрім того, вони ще й вводять свої наративи. Це, власне, те, що дуже потрібно нам, окрім спростування російських фейків, ми маємо просувати свої наративи. І у нас вони правдиві, да, ми піднімаємо правду, а у росіян це ж вигадані. Це псевдогерої, це псевдовидатні люди і так далі, яких імена яких вони поширюють. Якщо говорити про окуповану Херсонщину, то вони майже нічого не говорять про тих місцевих історичних постатей, які були там, тому що вони так чи інакше пов'язані або з Україною, або з дружніми країнами, наприклад, там Британія, Німеччина, Польща і так. Та деталі, вони просто засівають то все Достоєвським, Пушкіним, радянськими фільмами. З цього вони взагалі не паряться. Ну, те і про шкільну освіту можна, освітню програму можна сказати, вони видозмінюють її на свій манер? Так, вони абсолютно видозмінюють. Більше того, вони за рік можуть друкувати по 2-3 наклади підручників, особливо з гуманітарних напрямків. Тобто, якщо це, наприклад, математика, фізика, то там немає сенсу друкувати по 2-3 рази на рік. Та? Якщо це література або історія, то наклади можуть бути по 2-3 рази на рік різні. Підручники літератури та історії буквально нашпиговані російськими наративами «Велика русська література» і «Велика русська історія» і так далі. Тобто це просування російських військових, таких як Суворов, Потьомкін, Ушаков і так далі. Це просування «Велика русська література» і просування ненависті до України. Це у них окремий пункт. Тобто для вони просувають школярам, що у нас тут то нацисти, то фашисти. Вони, в принципі, не визначились і теж цим не паряться, називають і так, хоча це абсолютно різні течії. Ось цим буквально все просочено в шкільних програмах. Вони дуже багато школярам показують пропагандистських фільмів, причому як радянських, так і нових. Вже знятих в Росії після 22-го року або після 14-го року, які у нас не показували, наприклад. Дуже багато водять школярів в кіно, от тому ось ця пропаганда там працює дуже сильно. А приїхали освітяни з Росії, тому що, ну, якими педагогами наповнені інститути там і школи, окрім тих, звісно, які пішли на співпрацю з росіянами наших? У вишах є... Переважна більшість поки це наші зрадники, але у вишах не так багато студентів, тому, в принципі, там вистачає того, що вони набрали. Да, туди приїжджають викладачі і з Росії так само, але здебільшого це наші зрадники, і контингент вишів, він невеличкий, якщо казати, порівнювати, наприклад, з Україною. Якщо говорити про школи, то є і зрадники, але їх не вистачає. І тому намагаються заселяти вчителів з Росії. В чому особливість? Вчителі з Росії не дуже хочуть їхати в окуповані регіони України. Це стосується їх Херсонщини. А тому, що їм страшно. Тепло, помідорика, вони... Так, спочатку вони, в принципі, рвались, і вони дуже рвались, до речі, до Криму свого часу. Ну, я думаю, про це вже загально відомо. Вони дуже потужно їхали до Криму, їм все подобало, сонечко, море, але тут їм раптом стало вибухово. От. І, власне, не сильно вони вже поспішають їхати в окупацію, тому росіяни намагаються
підбадьорювати їх оплатами. І виходить так, що оплати росіянам більше, ніж оплати місцевим колаборантам. Тому що місцевим колаборантам вони не підвищують платню. І ось ці моменти такі конфліктні, там час від часу виникають. Але реально вчителів не вистачає. Тобто, та ще й сальдо, такі... треба сказати, пані Євгенія відлякує. Каже, що українські нацисти хочуть отруїти воду, на Херсонщині. Що це за заява така і про що вона? Ну, якщо чесно, ті, хто були в Херсоні, пам'ятають сальдо ще мером і депутатом, для них нічого дивного, тому що ці вигадки він завжди вигадував. Він людина вигадлива, не надто він заморочується над тим, щоб ці вигадки були більш-менш притомними, тому я так розумію, що є певні моменти, коли йому треба звернути увагу на Україну, тобто від розкрадання грошей ним або його поплічниками і так далі, треба вигадувати якісь речі. Ну і власне, те, що у росіян у проблемах, здебільшого вилізає якраз у таких вигадках сальдо. Тому що там з водою в окупованій Херсонщині дуже великі проблеми, дійсно проблеми, і росіяни не можуть з'ясувати природу цих проблем, тому що вона не одна, від підриву Каховської ГЕС і того, що вони не змогли налагодити. Північно-Кримського каналу, так? Абсолютно, до безгосподарності на місцях і тим, що вони самі розгатили дуже багато водопровідних мереж. І, власне, в багатьох громадах питної води немає зовсім, а не питна технічно дуже низької якості. І, власне, треба відволікти від цього увагу і придумати щось про Україну. Ну, власне, по 2-3 рази на тиждень сальдо щось ти вигадує. Ну, йому потрібно бути медійним. Спасибі вам, пані Євгенія, величезне за те, що ви доєднуєтесь до нас, за вашу роботу. Дякую, Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського видання «Кавун Сіті», була нашою гостею сьогодні. Спасибі величезне. Дякую вам. На все добре.